Головний інженер управляючої муніципальної компанії «Озерна» Хмельницького Галина Сладкомедова показує нам найближче, найпростіше укриття в підвалі багатоповерхівки, де є стільці, світло, інтернет, запас води. За її словами, в підвал під час повітряної тривоги спускаються мешканці двох під'їздів, рідко заходять люди, які тут не живуть. Це укриття у будинку в мікрорайоні «Озерна» не закривають цілодобово. За словами головного інженера управляючої компанії Галини Сладкомедової, воно не зачиняється. Робітниця з комплексного прибирання Галина каже. Тут є старший по під'їзду, хто відкриває і закриває. В основному воно тут якби відкрито. Скільки я тут, то все время воно тут відкрито. Головний інженер каже, підвал прибирали працівники комунальної компанії, вивозили сміття, провели електрику і купили за бюджетний кошт прості лавки, яких уже нема. Вони якимось образом зникли, ці лавочки. Зараз ми поставили другі лавки, які за допомогою електрозварки ми їх приварювали. Брали арматуру, забивали в підлогу і забивали в стіну і приварювали. За її словами, що підвал завжди відчинений правильно, але краще б туди могли заходити лише під час повітряної тривоги. Тому, каже, мешканці цього будинку швидше від усього приєднаються до нової програми «Моє укриття», яка передбачає встановлення дверей з автоматичною системою доступу на входах у сховища та підвали, де є укриття, і які відчинятимуться на сигнал «Повітряна тривога» та зачинятимуться після відбою. Це не стосується мешканців, які матимуть доступ постійно, каже начальниця управління житлової політики і майна Хмельницької міської ради Наталія Вітковська. Ми хотіли б, щоб люди усвідомлювали, що небезпека може стосуватися всіх, в тому числі не тільки тих мешканців, які в підвалі яких поставили двері. І вони мають розуміти, що вони мають пустити будь-якого перехожого у свій підвал. За її словами, вирішувати, встановлювати двері з вільним доступом для всіх чи ні, можуть лише самі мешканці. Для цього в кожному будинку мають провести збори, де жильці ухвалюватимуть рішення. В разі згоди управителі мають звернутися до департаменту інфраструктури міста, каже заступниця директора. На кожного управителя комунального передбачено по мільйону, у нас їх 5. Коли до нас будуть звертатись приватні управителі, ми передбачили 1,5 мільйона гривень в базовому бюджеті. Що передбачається зробити за бюджетні гроші, розповідає директорка комунального підприємства, управляюча муніципальна компанія «Озерна» Валентина Тимошенко. Це заміна трубопроводів холодного водопостачання, заміна трубопроводів водовідведення, також улаштування електричних мереж і встановлення лавочок. А також оплата нового мобільного додатку, каже Валентина. Цьому мобільному додатку буде повідомлення приходити на смартфони. І на смартфоні кожна людина, яка знаходиться в будь-якому місці, буде бачити, на якому відстані знаходиться це найпростіше укриття, буде прокладено шлях. За словами Наталії Вітковської, наразі є приблизно 10 будинків комунальних управителів, які вже вирішили скористатися програмою «Моє укриття», розрахованою на 24-25 роки. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.